Мої вітання! З вами Катерина Грасименко і «Мовний лікбез» – рубрика, яка навчить вас правильно і впевнено розмовляти українською мовою. Сьогодні ви дізнаєтесь, як перекладається російське слово «заїсківаючий». З'ясуємо, як правильно наголошувати «рукописний» або «рукописний». А наприкінці вивчимо декілька цікавих фразеологізмів. Розпочнімо з тонкощів перекладу. А як ви перекладаєте російське слово «заїсківаючий»? Поміркуйте. Не знаєте або сумніваєтесь? Тоді запам'ятовуйте. Наші відповідники – підлесливий і запобігливий. Звернімось до тлумачного словника. Підлесливий або запобігливий – це дуже люб'язний і завжди готовий до послуг. Запобіглива або підлеслива людина – це така, яка намагається в усьому догодити кому-небудь, розраховуючи при цьому на прихильність або заступництво. Розглянемо прикметники «запобігливий» і «підлесливий» на прикладах. Його підлеслива усмішка усіх дратувала. Її запобігливий погляд видавав хитрі наміри. Резюмуємо. Російське слово «заїсківаючий» перекладається як «підлесливий» або «запобігливий». Викорінюйте у собі кумедний суржик і дбайте про чистоту рідної мови. А далі поговоримо про наголоси. Як правильно – рукописний або рукописний? Поміркуйте. У вас є сумніви? Тоді запам'ятовуйте, наголос у цьому слові падає на третю голосну і правильно казати «рукописний». Розглянемо це слово на прикладах. Рукописні книги з'явилися у період Київської Русі. Найдавніші рукописні книги зберігаються у музеях. Про наголос поговорили, а зараз на черзі найколоритніший розділ рубрики – фразеологізми. Українські прислів'я і приказки не просто констатують якийсь факт. Вони завжди рекомендують або застерігають, схвалюють або засуджують. Для них характерні виразність, гумор, іронія і, звичайно, здоровий глузд. Пропоную вам збагатити своє мовлення новими фразеологізмами. Смакуйте і запам'ятовуйте. Багато ума та в кишені нема. Язик без кісток, що хоче лопоче. Згода дім будує, а не згода руйнує. Заліз у багатство, забув і братство. Файно звучить, чи не так? Це була рубрика «Мовний лікбез», яка створена для тих, хто прагне вільно і впевнено говорити українською мовою. Пам'ятайте, рідна мова – це особливий інструмент, яким повинна володіти кожна людина. Спілкуватись українською легко і приємно. Варто лише розпочати.